Вітаємо всіх радіослухачів Світлого Радіо Еммануїл. Сьогодні у програмі «Сімейна консультація». З вами Володко та Христина Тищенко, і ми будемо говорити про формування характеру вашої дитини. Саме так. Вітаю вас, дорогі друзі. І цікаве питання, дійсно, а як ви вважаєте, що таке взагалі характер? Якби ми відповіли на це питання. Ну, характер – це набір якихось якостей, мабуть. Так, це якості, які лежать саме в серцевині нашого єства, це ті якості, які визначають то, ким ми є, і скеровують наші вчинки. Та, це є характер. Слово «характер» з грецької мови, це означає якась якість, особливість, відмінність від іншого. Тобто те, що нас характеризує, те, що нас описує, те, що нам притаманне. Так, це справді. Як ти вважаєш, чи важливо мати хороший характер, взагалі намагатися якось впливати на формування того характеру? Чи, можливо, він закладений природою і вплинути на нього неможливо? Ну, якщо ми говоримо, що це є набір певних якостей чи якихось ознак, які є притаманні людині, так, то я думаю, що це все може бути як і природнє, так і набуте. Тобто кожен з нас, мабуть, народжується вже з певними дарами, з певними схильностями, з певними вміннями, можливо, там уподобаннями, але дуже багато речей ми все-таки здобуваємо через освіту, через покладання якихось зусиль, через фокус над чимось, що нас цікавить, що для нас важливе. І це може бути як напрямлено і всередині себе, я маю на увазі якісь вольові якості, так, якісь розумові здібності, так і назовні. Так, це відкритість, там уміння спілкуватися, уміння бути уважним до зовнішнього світу, уміння бачити інших там людей, читати там зовнішні ознаки і так далі, тобто бути чутливим до зовнішнього світу. Тому я думаю, що це те, що це комбінація. А ти як вважаєш? Ну, мені здається, що нам притаманно деколи плутати такі речі, як, наприклад, типологія особистості і характер. Тому що типологія особистості, взагалі, зокрема, в педагогіці, в психології є дуже багато. Людину намагаються класифікувати вже дуже багато років. Проводять різні тести, і є дуже великі різноманіття, і кожен може зараз в інтернеті дізнатися про це більше, якщо когось цікавить, чи почитати у книгах. Але характер – це не те, що у нас є вроджене, але це те, що формується протягом життя. І виявляється наш характер через наші вибори і ставлення до авторитету і до обставин життя. То, як ми реагуємо, це, в цьому і проявляється наш характер. Але тут ми повинні розуміти, що, в принципі, дійсно формується характер на основі різних речей і частково також і вроджених, безперечно. От, наприклад, є так звані природні тенденції, це те, з чим ми народжені, що Бог в нас заклав. Це темперамент, з яким народжується людина, так? Ми знаємо, що одні є більш такі схильні до більш сангвініки, так, холерики, меланхоліки і так далі. Так, є люди більше екстраверти, інтроверти. Це те, з чим ми народжуємося і що ми не можемо змінити, але ми вчимо дитину жити з цими властивостями, з цими якостями і тримати їх в тих рамках, аби вони служили, а не шкодили дитині. Тому що кожна з тих якостей, вона не є ані хорошою, ані поганою. Питання в тому, що ми робимо з тим, що ми маємо, з тим даром Божим. Також природня властивість наша – це наша стать, на яку ми не впливаємо. Стан нашого здоров'я, який може бути певні речі вроджені, певні речі можуть бути набуті. Так? Але якщо говоримо про вроджений стан здоров'я, то він є такий, який є. Так? Тип особистості – це вроджені річ. І наша гріховна природа, людський егоїзм – це те, що ми успадкували з первородним гріхом, гріхопадінням Адама і Єви, і те, з чим ми працюємо, але це те, що нам було дано вже при народженні. Апостол Павло в посланні до Римлян в 7 розділі, 22 та 23 вірші, каже нам: «Бо маю задоволення в законі Божому за внутрішнім чоловіком, та бачу інший закон у членах своїх,
що воює проти закону мого розуму і полонить мене законом гріховним, що знаходиться у членах моїх». От, власне, Павло, він вказує на те, що в дійсності є певні речі, які нас закладені, які нам не подобаються, яких би ми хотіли, радше, щоб їх не було, яких ми прагнемо позбутися. Але ця гріховна людина, яка живе в нас, вона нас весь час провокує, і, власне, до тієї боротьби між вибором, між добром і злом. І, відповідно, що може ще впливати? Отже, перше, що ми казали, це природні тенденції, які ми тільки що проговорили. Друге – це батьківський вплив. Що діти чують і що бачать в своїх батьках, які батьки дають їм приклад до наслідування, це безпосередньо формує характер дитини. Ну і третій дуже вагомий вплив, особливо його відчувається, коли дитина стає старшою, це вплив суспільства, оточення. Це і медіа, яка дитину оточує, інтернет, це її коло оточення, її однолітки, тобто це школа, садок, коледж, університет, сусіди, так, гуртки, де вона перебуває, де проходить її більшість часу, реклама, яку дитина дивиться, контент, який споживає. Це все також формує характер дитини, це все на неї впливає. Отож, це вроджені тенденції, це є батьківський вплив і вплив суспільства. Такі три пункти, які впливають на саме формування характеру дитини. Але коли ми говоримо про характер дитини, то ми розуміємо про те, ну, коли ти говориш про характер дитини, ти кажеш, що це те, що ми здобуваємо через певну проходження певного життєвого досвіду. І однозначно є якісь речі, які в нас вже закладені і, скоріш за все, змінити неможливо. Наприклад, нашу швидкість, там, допустимо, мислення чи швидкість реакції можна трішечки покращити там на якісь відсоток, але повністю бути таким же ж експресивним і гіперактивним, як, наприклад, мій однокласник, це неможливо. Тобто, і наше завдання, і це не боротися з моїм темпераментом, з моїми там, наприклад, схильностями, а просто розуміти, що в мене є такі схильності. І от то, що ти зацитувала Римлян, 7 розділ апостола Павла, він каже, що те, що в моїх членах, це викликає у мене певну боротьбу і протилежність. Але зараз в сучасному світі дуже багато говориться про те, що не треба боротися, треба приймати себе таким, як ти є, розуміти свої схильності, свої, можливо, свій рівень швидкості реакції, швидкості руху, свою рішучість, наскільки ти швидко приймаєш рішення, наскільки ти глибоко чи не глибоко задмислюєшся. Тобто, як ти працюєш зі собою, як ти працюєш з цим зовнішнім світом. І знаючи це, ти можеш вже тоді знати, ага, якщо я, наприклад, особисто я, та людина, яка не готова давати накази іншим і впливати на інших, роби так, і ти мусиш робити так, а я люблю більше мотивувати людей і казати, а ось подивися, як було би добре, це я не впливова людина, я не можу впливати, мені важко комусь вказувати, що він має робити. Я всіх вважаю за вищими, за розумнішими за себе. Тут в мене є таке внутрішнє таке переконання, внутрішній такий мій, така моя настанова, та, до інших людей. Мені важко перебороти себе і заставити інших виконувати мої вказівки і казати, от роби так, як я кажу. Тому, знаючи це, я розумію, що коли мені потрібно донести якусь свою думку, своє переконання до людини, то, зважаючи на те, що я не можу заставляти людину, і мені важко себе витиснути, ану, роби так, як я сказав, і все, так, то я намагаюся тоді знайти в собі сили не промовчати і не сказати, а, ця людина і так краще за мене знає, тому я нічого їй не буду казати і промовчу, навіть коли вона зробить зле, коли вона робить гріх, коли вона робить неправду. Це ж теж є якість мого характеру, але я з нею народився, я з нею виріс, такий я є. Але пізнавши свою таку недосконалість, я розумію, що на гріх мовчати не можна, треба про це говорити. Тоді я розумію, треба над собою зробити певне зусилля, щоб сказати. А як це сказати, як це зробити, якщо я про це себе не дослідив? Тому я думаю, що формування характеру – це також дослідження себе. Формування характеру – це робота над собою, дослідження себе. Так що, пам'ятаєте, місце писання, де говорить, що вникай у себе і у
Писання. Коли ми, дивлячись на Слово Боже, читаючи Біблію, роздумуючи над нею, як у дзеркалі дивимося, який характер Бога, які думки Бога, який характер у цих героїв, про яких ми читаємо у Писанні, що Богові подобається в цих героях, чому він інших називає це «син мій», так, це дитя, яке любить мені, так, мені. І Бог одобрює певні вчинки, певні дії, і певні якості героїв біблійних. Так? І ми, дивлячись на цих героїв біблійних, можемо себе, а чи в мене є така якість? Так? Чи я маю це? Чи відображає я своїм життям те саме, що є в цьому біблійному герої? Цю якість в вірності, в відданості, служіння, посвяти, можливо, відкритості, прозорливості, мудрості і так далі, і так далі, і так далі. І таких якостей може бути дуже багато. Тому, в першу чергу, я вважаю, що робота і формування характеру – це робота не тільки і відповідальність батьків, але також і людини, самої людини. Звичайно, дитина в малому віці, вона мало що, можливо, осягнути так широко і побачити так широко, як це роблять батьки чи педагоги. І, власне, мені здається, що роль батьків і педагогів, це моя думка, це допомогти дитині розуміти себе, приймати себе і працювати над собою, над своїм характером. Дуже багато фільмів якраз, власне, побудовано на тому, якщо ми дивимося фільми про підлітків, про дітей, коли дитина попадає в таку ситуацію, коли вона себе не приймає, вона себе не любить за те, що вона там повільна, за те, що вона не так добре знає там біологію, математику чи ще якісь інші науки, чи там в спорті в неї не вдається, а хтось інший, її однокласник чи однокласниця, вона більш успішна, там всі нею захоплюються, і ця дитина розуміє, що вона не така. І от вся інтрига, так, ключовий момент фільму будується на тому, коли ж та дитина все ж таки зрозуміє, що вона і не повинна бути такою, вона повинна прийняти себе такою, як воно є, побачити свої сильні сторони, які є іншими, ніж іншої людини. Так, ти не спортсмен, так, ти не супергерой, але ти є інший, і прийми себе таким, яким ти є, і будь кращим в тому, що тобі вдається добре, що ти можеш проявити і робити. Так, і є багато, звичайно, речей, які нам, як батькам, буває, стають на заваді, щоб допомогти дитині формувати цей характер і брати активну участь в житті дитини, щоб, власне, цей характер розвивався і був якнайкращим. І такою перепоною може бути, по-перше, дійсно, нестача бачення у батьків, кого вони виховують, ким дитина має стати, якою особистістю вони хочуть бачити, скажімо так, на виході, так, коли дитина вилетить з родинного гнізда. І, можливо, дійсно, брак сильного і доброго характеру самих батьків. Це теж може стати перешкодою. Особистий егоїзм шкодить формуванню характеру, також заклопотаність батьків, брак часу і можливості брати участь батьків у вихованні. Ось також, якщо у батьків є брак навчання, як бути хорошими батьками, вони не мають уявлення, як братися до тої справи формування характеру дитини. Ось, ну і звичайно, можуть стати на перешкоді знову ж таки в той зовнішній вплив, про який ми вже говорили, це засоби масової інформації, соцмережі, комп'ютерні ігри. І весь інший контент, який може споживати як діти, так і батьки, може теж ставати на заваді. Ну і, звичайно, повинні пам'ятати, що дійсно характер, він потребує прикладення певних зусиль. Якщо ми хочемо щось зробити добре, будь-яка справа потребує знання, розуміння, певного плану і дисципліни, і прикладання зусиль. І якщо ми говоримо про формування характеру, це так само. Ну, перед тим, взагалі, як почати говорити про формування характеру, нам чітко треба зрозуміти, взагалі, хоча б назвати кілька якихось характеристик, що ми розуміємо під характером.
От, наприклад, я думаю, дорогим слухачам теж буде цікаво почути, які ознаки хорошого характеру, а які поганого характеру. От що би ти назвала під хорошим характером, а під поганим характером? Тому що для того, щоб почати що-небудь робити, для того, щоб формувати, нам треба розуміти, а що ж ми хочемо сформувати, правильно? От які якості чи який характер є хороший? От назви мені хоча б кілька, наприклад, таких ознак хорошого характеру. Я думаю, що коли ми це дуже хороше питання, і дуже важливо, щоб батьки собі його задавали. Дійсно, який характер я хочу сформувати в своїй дитині? І це важке питання, якщо так подумати, досить таке несподіване може бути. І допомогою, щоб на нього відповісти, в допомогу нам може прийти відповідь на запитання, перш за все, а кого ми виховуємо? Для якої ролі? Для якої функції? Тобто, що... Це, знаєте, мені нагадує завдання, яке ставлять перед відділом кадрів, коли треба набрати нового працівника, взяти нового працівника. І керівник, він говорить так команді з підбору персоналу про те, на яку позицію потрібна людина, які функції вона буде виконувати, відповідно, які якості, вміння і навички будуть потрібні цьому працівнику, щоб якісно виконувати свою роботу і дати той результат, відповідно до цілі, яка стоїть перед компанією, наприклад. І я думаю, що десь цей принцип працює і в нашому житті. Нам варто розуміти, в дійсності, ким стане ця особа, до яких ролей, до яких функцій ми її готуємо. І я думаю, що відповідь на ці питання допоможе батькам сформулювати оцей перелік тих якостей, характеру, які будуть необхідні їй в житті. Звичайно, ми не можемо, коли дитина немовлятко, говорити про якісь про професійну діяльність ще зарано, але все ж таки про певні речі ми можемо здогадуватися. Ну, як правило, якщо батьки християни, то, звісно, вони мріють, щоб їхня дитина мала особисті стосунки з Господом, щоб їхня дитина прийняла Бога в своє серце, була спасеною і була світлом для цього світу в своєму житті. Отже... Ну, і дуже важливо, я думаю, що для кожної дорослої людини це така асертивність, тобто вміння опиратися злу, вміння не піддаватися, особливо це дуже важливо для підлітків. Для підлітків. І нам, як батькам, варто не прогавити цей момент, щоб виховати в дитині, власне, такий характер, який, коли дитина, коли її будуть спокушувати і намовляти на зло, чи чинити зло, могла сказати ні, могла сказати стоп, могла сказати я не буду цього робити. І для цього треба теж, до речі, прикласти зусиль, як і педагогам, так і батькам. А також, мені здається, що дуже важлива така якість – це вміння критично мислити, вміння думати, висловлювати свою думку. Думаю, що ці якості дуже допомагають взагалі розвиватися дитині, приймати себе, розуміти себе, свої емоції, свої стани, свої переживання, щоб не заплутатись, особливо, коли в підлітковому віці у дитини через ці гормональні хвилі можуть бути незрозумілі стани і переживання, які вона ніколи не досвідчувала до того. Так, саме так. І тому дійсно важливо допомогти дитині з цим справитися, вміти говорити «ні», виховати ці якість, коли дитина може сказати, навіть не маючи, можливо, якихось суперлідерських задатків вроджених, але все ж таки навчити дитину вміти говорити гріху «ні», вміти розуміти свою поставу перед Богом, що я є дитина Божа, що я є так воїн Христа, який стоїть на захисті моральних цінностей. І я от хочу привести такий приклад. Недавно я говорила з своєю мамою, і вона пригадувала, як був мій брат ще маленький. Ну, як маленький, відносно, якраз оцей підлітковий вік. І Бог дав моїй мамі таку мудрість, вона його наставляла. От, власне, вона, можливо, ще навіть не знала такого модного слова, як асертивна поведінка, цього словосполучення, але насправді вона його навчала. І вона казала: «Сину, якщо тобі колись хтось запропонує там в школі, давай підемо вип'ємо, чи там підемо закурим, чи там попробуємо ще щось серйозніше, так? І то ти їм скажи так: а то легко піти і закурити, або то легко піти і випити, а ти попробуй не кури».
І от така проста фраза, але дійсно вона, знову ж таки, нібито дитина не звинувачує нікого, не принижує, не вивищує себе, але разом з тим говорить про поставу, про те, що піддатися спокусі і піти закурити, насправді не треба великого розуму чи особливої відваги, але змогти відмовитися, тому що розуміти, що тобі це не потрібно, щоб почуватися сильним, дорослим чи крутим, в цьому характер. І дійсно, нам важливо пам'ятати, що виховання дитини християнських цінностей – це не є завданням лише там церкви, пастора, священника чи недільної школи. Це є відповідальність батьків, бо ми несемо перед Богом відповідальність за наших дітей. І для Бога дуже важливо, щоб діти пізнали вічного Господа, єдиного Бога. Тому я думаю, що кожні із батьків в християнських сім'ях, вони точно хотіли би виховати дитину, яка є християнином, яка відчуває, що вона є дитина Божа. Так. Про це говорить нам апостол Іван в 17 розділі, 3 вірші, каже: «Життя ж вічне – це те, щоб пізнали тебе, єдиного Бога, правдивого, та Ісуса Христа, що послав ти Його». Я думаю, ці слова – це таке чудове кредо для батьків, аби вони пам'ятали дійсності, що дійсності основна цінність – це щоб діти їхні пізнали живого Бога. І для цього треба прикладати, звичайно, багато зусиль. І перш за все, це приклад самих батьків. Коли діти бачать, що слово батьків не розходиться з ділом. Коли вони не тільки такі святі і побожні в церкві, гарно, чемно стоять, співають пісні про слави, але вдома є сварки, є погані слова, є приниження, є якесь, можливо, моральне знущання один над одним, немає вірності і є якісь подвійні стандарти, звичайно, дитину така поведінка батьків, такий приклад відштовхує від Бога, від церкви, і дитина не вірить, бо вона бачить фальш. Діти фальш відчувають дуже швидко, і не треба нічого казати, вони все бачать. Але коли вони бачать щирі намагання батьків іти за Господом, будувати взаємини з дітьми і один з одним, коли вони бачать спільну молитву вдома, спільне читання Слова Божого, обговорення, коли вони бачать прощення, прийняття і безумовну любов в родині, це, звичайно, запорука того, що дитина має добру основу до пізнання Бога в своєму житті. Ну і однозначно, перед тим, як ми складемо цей план формування характеру дитини, нам потрібно зрозуміти, кого ми виховуємо. І ми вже щойно сказали, що християнські сім'ї так виховують в першу чергу дитину Божу, християнина, тому, відповідно, треба також працювати над своїм характером, щоб ці якості, які ми шліфуємо в собі, передавати нашим дітям. І друге, однозначно, це послух не тільки авторитету Божому, але послух до батьків і до старшого покоління. Діти, слухайте своїх батьків у Господі, цього вимагає справедливість, як каже апостол Павло в Ефесянах. І це дуже гарний, дуже важлива така заповідь, яка дана дітям. До речі, це єдина заповідь, що стосується дітей. Бог від дітей більше нічого не вимагає, як тільки бути слухняним своїм батькам, причому каже, так, у Господі, у всьому, тому що цього вимагає справедливість, і цих таких вершів подібних є в Біблії дуже-дуже багато. Це також важливо для дітей, тому що це перш за все заради добра дітей, а не комфорту батьків, тому що якщо дитина вміє шанувати характер батьків, вона зможе шанувати, авторитет батьків, вона зможе шанувати Божий авторитет, тому що батьки – це є тими першими такими Божими представниками Бога на землі. Це ті, які засвідчують їм, ті, які розказують дитині про Бога, ті, які говорять дитині про Божу любов і про Божу справедливість, про милість і про суд, про нагороду і про кару. Це перші законодавці для дитини, це взагалі їхній всесвіт, батьки. З чого починається пізнання світу. Але що робити, якщо, наприклад, батьки вимагають цей послух, але самі ж поступають не як діти Божі?
Ну, будуть батьки будуть пожинати плоди, тому що... Так, але дитині що робити? Вона дивиться на батька, який є, наприклад, тираном, чи на мати, яка постійно до нього докопується, до дитини по всіляким дрібницям і просто не дає продиху і контролює кожен крок дитини, просто теж є таким, скажімо, тираном. Ну, або взагалі не цікавиться дитиною. Тобто різні є варіанти. І тут батько чи мати вимагає цю повагу. І зараз в сучасному світі дуже часто, і ти чула це в нашому таборі, коли звучали такі слова, чого я вас маю поважати, ви що, заслужили мою повагу, коли дитина таке може сказати там до старшої людини? Так, ми стикаємося з тим, тому що світ також, знову ж таки, це от наслідок того, що на дитину впливають не тільки те, що вона чує в церкві чи вдома, але також впливає думка суспільства світського. І оце питання заслуговування, тобто є певні речі, які дійсно, наприклад, довір'я людина не може мати автоматично, так? Довір'я треба заслужити. Але послух, який належить батькам, батьки не зобов'язані його заслуговувати, бо це те, що їм належиться. І належиться по праву, і належиться по заповідях Божим. Ну, справа я думаю, що... що Бог не просто так включив це речення, цей наказ, можна так сказати, в 10 заповідей, і він його виділив так, значить, окремо. Бо не сказав там слухайтеся старших там чи ще якогось, а просто написав батьків, слухайтеся власних батьків. Для того, щоб батьки могли передавати оце своє насліддя, надбання, оце благословіння, откровення, яке вони отримують від Господа своїм дітям. Взагалі, перша заповідь послуху була дана ще Адамі Єві в саді. Бачимо, що в Едемському саді оця заповідь послуху, вона була перша, яка була порушена, бо не послухалися Адам і Єва Бога і зірвали заборонений плід. Це заповідь, яка нам, людям, взагалі дається найважче. Ну і як знаємо, що те, що ми робимо і так з радістю, Бог нам про це в заповідях не говорить, бо ми це і так виконуємо. В заповідях Бог говорить те, що нам конче потрібно для нашого добра, але це нам дається найважче. І Бог вимагає від дітей послуху, але я думаю, кожен тато і мама скаже, що дітям дається найважче в житті – це послух. Послух вчителям, послух батькам, вихователям і так далі. І тому ну, ці такі протести, бунти, вони будуть завжди, якими навіть би ідеальними батьками не були, але наша гріховна природа нас змушує бунтувати проти заповіді, проти закону, проти послуху. Але і так мені дуже шкода дітей, які стикаються з жорстокими батьками, так, які зловживають своєю батьківською владою, так. Ну, на то і існують відповідні структури, які контролюють, так, чи немає насильства над дітьми і так далі, якогось зловживання батьківською владою. Але ми пам'ятаємо, що ну, нагорода наша за виконання заповідей, вона нас чекає. Надіємо, що цікаво, що для дітей ця нагорода ще тут на землі, але у всіх інших заповідях, ми знаємо, нас чекає точно на небесах. Як пам'ятаємо, це єдина заповідь з обітницею, так? Шануй своїх батька і матір, і буде тобі добре, і будеш ти добре, довго жити на землі. Тому дітей, які не задоволені там характером чи поведінкою своїх батьків, заповідь потішає, що буде благословення. Словення, буде винагорода за вашу слухняність, навіть якщо батьки десь зловживають своєю владою. Але з іншого боку, ми повинні пам'ятати, що Бог ніколи сам собі не протирічить, і Бог є проти гріха, тому, звісно, якщо батько чи матір, чи інший дорослий спонукає, змушує, радить, чи намовляє до якоїсь гріховної діяльності, до гріха, то дитина абсолютно справедливо має протистояти і не виконувати те, що протирічить Господу. Тому батьківський авторитет не перевищує Божого авторитету. І тому, якщо дитина відчуває, що її закликають батьки до гріха, якщо би щось таке було, звісно, тут Божий авторитет має першинство, і тому вони не зобов'язані виконувати прохань чи наказ батьків, які суперечать їхній вірі, моральності, духовності.
Ну і наступний пункт, до якого ми перейдемо, це те, що ми не знаємо, яка буде професія в наших дітей, але, скоріш за все, ми передбачаємо, і кожна тато і мама молиться про те, щоб дитини в майбутньому була щаслива сім'я. І тому, звичайно, ми виховуємо свою дитину як майбутнього сім'янина. Це чоловіка майбутнього, батька чи дружину і маму. І в Євангелії від Марка, в 10 розділі, 6 по 8 вірш, ми читаємо про те, що Бог же спочатку творіння створив чоловіком і жінкою їх. Покине тому чоловік свого батька та матір, і стануть обоє вони одним тілом. Це, знову ж таки, ще одна з таких заповідей, звернена до людини, до чоловіка і жінки. Це заповідь до створення сім'ї. І якщо Бог покличе вашу дитину в дорослому віці, так, до цього союзу, важливо, щоб дитина була готова. То вже в майбутньому, вже не дитина, а парубок чи молода дівчина, щоб вони були готові до цього кроку, щоб вони були зрілими і відповідальними, і мали відповідні якості, щоб бути хорошим татом, чоловіком, дружиною і матір'ю. Думаю, перелік, який необхідний для виконання цих ролей, батьки якраз знають чудово, бо вони самі перебувають в тій ролі, і бачите, ви бачите по собі, які у вас є сильні сторони, які маєте слабкості, над чим ви працюєте, і ви можете вже допомагати вашим дітям вкладати в них ці цінності, ці вміння, навички, ті, розвивати ті риси характеру, які допоможуть їм в виконанні цих ролей. Бо, знову ж таки, дуже часто ми очікуємо, що коли питаємо дитину, а ким ти станеш, коли виростеш? І часто ми чуємо відповіді назви якихось професій і забуваємо, що професії можуть змінюватися. Але покликання одне, так? А покликання Богом дане одне, так, і до цих ролей варто бути готовим. Бо можна бути дуже фаховим лікаром або архітектором, але можна змінити цю професію, можна піти на пенсію, можна отримувати пасивний дохід і не займатися жодними справами. Але якщо ти став чоловіком чи жінкою, чи дружиною, це на все життя. Якщо ти став татом чи мамою, то на все життя. Більше того, є дуже велика ймовірність стати ще й бабусею, дідусем. І тому ці ролі, вони чудові, вони благословенні, вони відповідальні, і вони потребують теж вишколу відповідного, відповідних навичок. І думаю, ви зможете для себе скласти такий список, дійсно, що, які потрібні якості для моєї дитини, як для доброго християнина, які потрібні якості для моєї дитини, щоб виконувати роль в майбутньому доброго сім'янина. Ну і також у нас є роль людини, громадянина, частинки суспільства. І ми також виховуємо наступне покоління дітей не тільки Царства Божого, а дітей цієї держави, в якій ми зростаємо, з якій ми маємо можливість будувати і впливати на то суспільство, на те оточення, з яким ми є. І в Писанні дуже багато є місць, яке говорить, Ісус, зокрема, каже: віддайте Богові Боже, кесареві кесареве, і кому податок, кому мито, тому мито, кому страх, тому страх, кому честь, тому честь. І апостол Павло і Яків говорить про те, що як нам потрібно жити в суспільстві, в соціумі, і Іван каже про те, що ми не повинні любити цей світ, але любити Царство Боже. Але це все огортається тим, що людина потрапляє в соціум, потрапляє в суспільство. І це суспільство може бути з різними звичаями, з різними культурами, з різними баченнями, з різними розуміннями. І якщо ми будемо готувати тільки громадянина, забуваючи, що на першому місці дитина повинна мати оцей вбудований характер дитини Божої, то тоді дитина в цьому соціумі просто буде піддаватися під цей вплив, скажімо так, язичницьких культурних звичаїв, які впливають на нас і формують нас, так? Тобто вони будуть формувати вашу дитину. Але якщо ми формуємо християнина, дитину Божу, то відповідно ця дитина Божа, потрапляючи в суспільство, може бути цим впливовим світлом для світу і сіллю землі, і впливати на інших. Тому дуже важливо пам'ятати, які якості нам потрібні для того, щоб ця наша дитина,
яка виросте і стане одним із цієї цеглинкою, одним із ланцюжком, одним із частинкою цього соціуму, в якому він буде зростати, які якості йому потрібно. Та, і ми вже згадували про асертивність, та опирання всякому злу, всякій неправді, та, вміння критично мислити, щоб не було, як з нашими сусідами, які просто включають телевізор і мислять тим, що їм розповідають, не піддаючи сумнівам певним речам, які не контролюють владу, які путають поняття влади і поняття суспільства, яка відповідальність влади перед суспільством. Так? Тобто ми виховуємо громадянина, активного громадянина, не пасивного громадянина, громадянина, який має свою позицію, який вміє її відстоювати, який вміє її поширювати, який може впливати і на тих членів суспільства, які поруч з ним, незалежно від того, християни вони чи ні, віруючі чи ні. Так, ми, власне, одною з таких наших мрій, напевно, саме українського суспільства, це збудувати державу, державу, в якій би були відповідальні громадяни. Тобто громадянин відповідальний, це громадянське, що таке громадянське суспільство? Це суспільство громадян, які приймають на себе відповідальність за той світ, за ту країну, в якій вони живуть. Для України теперішня ситуація стала таким досвідом і таким іспитом, власне, на громадянську зрілість, і тішиться весь світ, подивляє, і ми всі тішимося, що дійсно громадянська свідомість вражає всіх, тому що так, як всі люди включилися в підтримку своєї армії, свого війська. І захист України. Захист України, на то, наскільки людей як беруть активну участь у волонтерстві, у підтримці фінансовій свого війська і всіма можливими і неможливими способами, це говорить про громадянську позицію. Вперше для себе я відкрила це поняття, коли мій тато повернувся з-за кордону. Пам'ятаю, коли розвалився Радянський Союз, почали потрошки випускати людей, побачити світ, і він поїхав до родини в Канаду. І коли приїхав, розказав таку історію, що його дуже вразила. Він каже, я завжди себе вважав не радянською людиною, людиною, на яку не впливає то суспільство, в якому я жив, що в мене здорове мислення. Але коли я попав в Канаду, я зрозумів все-таки, наскільки я забруднений цим світоглядом цього совка. І був такий випадок, коли його брат запросив його на рибалку. І він з радістю погодився, тому що в Канаді величезні озера, багато дикої природи, прозора вода, величезна, багато великої риби. І рибалка пішла дуже швидко. І за кілька хвилин буквально цей човник, він був наповнений рибою. Але брат попередив і каже... Брати, каже, зараз є дозволено, можна вловити тільки 5 рибин. А мій тато каже, ну та слухай, навколо нікого нема, нема ніякої поліції, ніяких лісничих, хто тебе питає і хто бачить, скільки ти тої риби зловив, ну ж воно клює, воно ж клює. І тато не зважив на це попередження і далі насипав ту рибину за рибиною в човник. І коли вони підплили до берега, його двоюрідний брат, канадієць, він взяв і ту всю рибу і викинув до води і лишив тільки 5 рибин. І каже, можна тільки 5. І каже, спочатку я думав, що він якийсь дивний, а потім я зрозумів, що в людей в Канаді закон записаний в серці. І їм не треба, щоб над ним стояв поліцай, щоб мигали якісь сигнали, що тебе зараз будуть перевіряти, штрафувати. Вони не живуть з думкою, як обійти закон, вони живуть з думкою, як його виконати. І цей закон записаний в серці. І я думаю, що це мрія кожного зараз громадянина, батька і мами, щоб виховати дитину, в якої закон і Божий, і закон
держави, в якій він живе, був записаний в серці. І я думаю, якщо би це було, то такого гострого болю, який ми всі переживаємо через корупцію в суспільстві, думаю, ми би вже і війну швидше завершили перемогою, якби не корупція, бо ми знаємо, як ці всі схеми корупційні і у владі, і у війську заважають нам дійсно мати цей прорив. Більше того, вони заважають нашим партнерам надавати нам допомогу, тому що теж, якщо люди знають, що вони жертвують, а ті кошти можуть бути розкрадені, ті речі, ця допомога може бути використана не за призначенням, це гальмує це бажання допомагати і стояти пліч-опліч з нами. І тому виховувати дитину громадянином, якого чисте серце і закон записаний в серці, є важливим пріоритетом для нас. Я вже хотів сказати, продовжуючи те, що ми виховуємо громадянина, то ми також виховуємо громадянина і Царства Божого. Це дуже важливо. І громадянин Царства Божого, він завжди це той, який має своє місце, своє розуміння і усвідомлення, хто він, до чого він покликаний і де його місце в цьому царстві Божому. І місце писання дуже гарне. Апостол Павло, описуючи церкву, каже дуже гарні слова. Він каже, що одних Бог настановив за апостолів, інших за пророків, інших за благовісників, а тих за пастирів, інших за вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Отже, не тільки суспільства громадянського, не тільки суспільства державного, ми готуємо своїх дітей, але також і готуємо з них цю частинку суспільства народу Божого, де кожен має своє місце. Хтось вчитель, хтось пророк, хтось апостол, хтось служитель, хтось дякон, хтось за столи дбає, хтось ще щось робить так. Але ця людина має цю відповідальність перед Богом у церковному, у Царстві Божому, будучи служителем, лідером, навіть якщо він не займає ніякої церковної посади, ми на своєму місці, на робочому місці, чи якщо це бізнесмен, там де ми ведемо бізнес, ми проявляємо Царство Боже через ті цінності, які в нас живуть, і де вже нам не треба ніякого поліцая, в нас є один Господь, який нами провадить, який нас веде, і ми своїми ділами, вчинками, словами демонструємо, хто для нас важливий. На першому місці, що ми говорили, це Христос, це Господь, це Бог, а далі це батьки та старші, сім'я і країна, в якій ми живемо. Саме так, оце виховування цього майбутнього служителя, лідера, дуже важлива роль, тому що в дійсності, от ми зачіпали цю тему, що, можливо, хтось вроджених не має лідерських задатків, але навіть якщо хтось не є вродженим лідером, певних речей можна навчити і виховати, тому що так чи інакше, яку б ми позицію не займали в суспільстві чи в своїй професії, так, робочій діяльності, професійній, все одно приходить момент, коли ми стаємо в лідерській позиції. Навіть жінка, домогосподарка, яка є в себе вдома, коли чоловіка немає вдома, вона є з дітьми, вона є лідером для своїх дітей і має лідерську позицію. І потребує лідерську роль, так, і потребує вміти організувати розклад дня дітей, їхній побут, дисципліну і нагороди, мати план стосовно виховання, навчання і так далі. Тому дійсно, от виховувати майбутньому лідера, це дуже важливо, і це потрібно і можливо робити. Ну і звичайно, згадуємо також про, знову ж таки, про ту професію, так, що ми виховуємо фахівця своєї справи. Послання до Колосян сказано: все, що тільки робите, робіть від душі, немов Господеві, а не людям. Якісно робити свою роботу – це є те, чого ми прагнемо навчити своїх дітей. Робити все, як для Бога. І це є, по-перше, чудовим Євангелієм для інших людей. Дуже прикро чути, коли ми рекомендуємо якогось майстра, фахівця, особливо невіруючим, так, а це представляємо як віруючу людину надійно. І коли ця людина підводить в своїй професійній діяльності, це, звичайно, з нею не хочеться мати справу як з фахівцем, а з другого боку, це дуже погане Євангеліє для цих людей, це погане свідоцтво. І це, на жаль, понижує авторитет церкви і християн як таких. Тому бути добрим фахівцем – це
це перш за все засвідчувати свою віру в своїх вчинках, в своїй професійній діяльності. Недаром написано в Святому Письмі, що якщо ти будеш вірний в малому, тебе поставлять над великим. І це вже наше завдання нас, батьків, допомогти дітям до кожної справи відноситися відповідально. Перша їхня справа – це послуг батькам, а друга справа – це вже навчання. І чому так важливо, так, і ми так намагаємося, щоб діти добре вчилися, були старанними, тому що це формує їхнє відношення до праці, до своїх завдань, цілей, які вони ставлять. Ну що ж, ми підведемо підсумок сьогоднішньої зустрічі, адже ми почали говорити з вами про формування характеру нашої дитини, і ми говорили про те, що важливо розуміти, кого ми виховуємо, аби братися до цієї справи, нам треба розуміти, кого ми виховуємо. Ми говорили, що ми виховуємо в першу чергу дитину Божу, християнина, в другу чергу це... Виховуємо дитину в послусі батькам, в пошані авторитету старших. Виховуємо сім'янина, чоловіка чи дружину, батька чи матір. Виховуємо громадянина свого суспільства, своєї держави і також царства Божого. Виховуємо майбутнього служителя, лідера. І майбутнього фахівця своєї справи. Хай вам Бог допомагає, дорогі друзі, в вихованні, наставленні ваших дітей. Бажаємо вам бачити плід своєї праці, добрий характер своїх дітей. І хай вони вас мотивують також працювати над собою. Всього вам найкращого, до наступних зустрічей. Нехай Бог вам допоможе.